Рівнян з особливими потребами у Покровському соборі сьогодні зібрала небуденна подія – презентація молитовника шрифтом Брайля. Унікальність цієї книги у тому, що це перший молитовник для незрячих саме українською мовою. Керівник громадської організації інвалідів з вадами зору Петро Поліщук стверджує, літератури для людей з особливими потребами в Україні обмаль, особливо духовної. Є ще Біблія українською мовою, а от більше української немає. Є на слов'янській, старослов'янській мові ще, і в українській дійсно перший. Видається по пару книжок, ну десь приблизно по 6 найменувань в рік. Вони виходять дорогі, бо вони великі, там треба багато паперу, але ж держава мало цим займається дійсно. Катерина – перша з тих, кому пощастило взяти до рук україномовний молитовник. Водячи пальчиками по товстому папері зі шрифтом Брайля, виразно читає молитву для усіх присутніх у храмі. Каже, що щиро рада появі такої книги, адже серед її читацьких уподобань і духовна література. Я люблю більше книги такі більш життєві. Біблію люблю читати. Те, що незрячі не мають змоги самотужки прочитати молитву – велика несправедливість, вважає архієпископ Іларіон. Священнослужитель впевнений, 40 подарованих рівнянам примірників – це лише початок. І сподівається, наступного року духовних книг видадуть більше. Люди, які позбавлені зору, вони особливим чином відчувають, і я впевнений, що не менше, як люди зрячі, переживають за все, що відбувається в світі. Дуже знаменно, що цей молитовник розпочинається молитвою за Україну. Тому я щиро бажаю, щоб абсолютно всі, хто буде мати потребу, хто буде мати можливість, щоб обов'язково молилися люди незрячі. Організатори презентації молитовника у Покровському храмі переконують, поганий зір не заважає цим людям мати добре серце. Тепер вони ще й зможуть самостійно звертатися до Бога. І саме завдяки виданому молитовнику всі незрячі віряни нині доєднаються до молитви за мир в Україні. Наталка Гусорук, Анастасія Бачук, Антон Киричук. Новини Рівного.